Далі повідомлення за кордону. Шестеро лондонських поліцейських отримали травми, коли під час акції протесту в британській столиці мітингувальники почали кидати у правоохоронців цеглою. Причиною громадського обурення став скандал навколо поліцейської дільниці Форест Гейт. Минулого тижня після спілкування з тамтешніми правоохоронцями до лікарні потрапив водій, який впав у кому і невдовзі помер. Розлючені демонстранти звинуватили начальника поліції у приховуванні злочину своїх підлеглих. В ході акції постраждалі були і серед самих протестувальників, утім точну кількість поранених не повідомляють.